представляємо вам інсценізацію казки «Рібки» Рібка на слова Івана Франка. Жив собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби Марушки дочка Мін, а в дочки Мін собачка Хвін, а в собачки Хвін киця Варвар, а в киці Варвар товаришка, а мишка Сіроманка. Раз весною дід взяв лопату, там отжинку. Мною трохи наноси оперками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив в ріпку. Росла рібка, росла. Кличе собачка кицю Варвар. Ходи, Варваре,
Сонечка, не біжи, нам рибку вирвати допоможи. Пішли вони на город, хуп-хуп, узяв рибку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а рибка сидить у землі, як пеник. Кличе киця мишки сіроманки, ходи, сірочки, не лежи, нам рибку вирвати допоможи. А собачка Хвірка на кицю Варвата, а мишка щось у шпарку. Ми вам дуже-дуже вдячні. Ви наші тезорі, так? Ви наші скарби малесенькі. І ми вам дуже вдячні, але просимо також подякувати і поклопати нашим кращим вчителям самих маленьких діток. Пані Ельвірі Пироган, пані Ельвіра. Пані Ельвіра Пироган, дякуємо вам за те, що ви любите таких маленьких і гарних діток і так добре їх виховуєте. І пані Мар'яна Суроневич. Дякую, Тетяна, вам також. Так, вона також наш головний редактор української газети. Читайте українську газету в Італії. Дякуємо вам. І зараз ми вручимо подаруночки нашим самим маленьким діткам. Давайте їх привітаємо. Так, а ну давайте порахуємо, скільки вас є. Десь сюди, порахуємо разом. Давай порахуємо разом. Скільки є тих дітей? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вона молодець, рахує по-українськи, так? Як тебе звати? Мірелла. Мірелла, давайте поаплодуємо Міреллі. І їй також вручимо подаруночок. Це наші самі маленькі дітки, перший клас і дитячий садочок. Дякуємо вам, діти. А зараз запрошуємо на сцену перший А. Давайте поаплодуємо першому А-класові і класному керівникові пані Руслана. Перший А.
побачити учням.